області окупованої Горлівки сьогодні побував наш кореспондент Денис Розенков. Бійці розповідають, терористи постійно провокують українців на вогонь у відповідь, аби потім звинуватити наших у недотриманні мінських домовленостей. Українське передмістя окупованої Горлівки, Майорськ, бойовики обстрілювали до 2-ї години ночі. Гатили з важких кулеметів, гранатометів та мінометів. Напередодні саме на цих позиціях терористи вже намагалися здійснити кілька атак. На деяких ділянках відстань між нашими та укріпленнями бойовиків усього кілька десятків метрів. Так називаємих військ ДНР, там розстояння 30-40 метрів між нашими їхніми позиціями. Вони попытались зайти штурмом, було около 5 атак. У каждой атаке их участвовало до 50 человек. И с каждой атакой они теряли около 10 человек своих. За словами наших хлопців, ворог постійно провокує на вогонь у відповідь. Втім, такий наказ наші бійці отримують тільки, коли є реальна загроза життю. Хоча зброю тут постійно тримають напоготові. Наша башечка завжди у нас на прикритті, навіть хлопців. Допомагають в трудний час. Завжди напоготові. Будь-який момент. Ждемо тільки команди. Військовослужбовець з позивним Патрік показує свіжі наслідки обстрілів. Каже, їх уже зафіксували спостерігачі ОБСЄ. Це вистріл був призведений з танка зі сторони нашого супротивника. Це приход СПГ. Ззаді нас приход 120 мм міномета. Ну, слава Богу, всі живі, нікого не зацепило. Дошкуляє нашим хлопцями погода. Осінь – загалом найважчий період на Донбасі, коли все навколо перетворюється на суцільну багнюку. Тож тільки у бліндажі можна хоч якось зігрітися. Противоосколочна дверь. От у нас, в общем, кімната. Тут спим, вішаємо, щоб миші не гризли наші продуктові запаси. Ну, печка. Як і уздовж усієї лінії фронту, хлопці тут намагаються стежити за останніми новинами та вже знають, що сьогодні на Україну вдерся черговий так званий гуманітарний конвой з Росії. Тож очікувати зменшення обстрілів, особливо у найближчі дні, не доводиться. Хоча впевні, попри все, вистоять. З кожним конвоєм вони починають звірити. Появляються боєприпаси, починається хаотична, безпорядочна стрільба по нашим позиціям. То лі від страху, то лі... від безсилля. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубінов, Вадим Даниленко, Факти ICTV.